Маски, антисептики та рукавички у Дніпрі, поліція, муніципальна варта, Держпродспоживслужба, департамент транспорту продовжують перевіряти заклади, кафе та ресторани, магазини, торгівельні центри та транспорт. Інспектують, як люди дотримуються карантинних правил. Більше у наступному сюжеті. Рейд стартує на житловому масиві «Червоний камінь» у відомому закладі громадського харчування. На вході охоронець проводить температурний скринінг. Отак, дочка. Пожалуйста. У полі зору фахівців Держпродспоживслужби дотримання маскового режиму, дистанції, нанесення розмітки, вологе прибирання, наявність антисептиків та контейнерів для використаних індивідуальних засобів захисту. Ці працівники та відвідувачі заходять вже в масках. Працівнику до зміни заміряється температура, потім він виходить на зміну. За словами менеджерки, у закладі дотримуються усіх правил, тож такі перевірки не застають зненацька. Ми кожного дня просто дотримуємося цих карантинних норм, тому ми вже війшли у це русло і нам вже це дуже просто. Тобто ми кожного дня це робимо і це вже є як норма. Наступне місце перевірки – супермаркет. А ось і порушення. У крамниці відсутня ємність для збору використаних засобів індивідуального захисту. У цьому випадку обійшлося попередженням. Нагадали покупцям і про маски. Дякую. Правоохоронці кажуть, щодня фіксують до 20 порушень. Робимо особам попередження, якщо особи не розуміють, то виписуємо вже штраф. За даний вид порушення передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 170 до 255 гривень. А от у магазині техніки та аксесуарів не все так гладко. Тут ціла низка порушень. У вас нема обмеження, скільки ви тут відвідуєте? Ви стільки, що стояли дві особи, вони поруч стояли. Без дотримання соціальної дистанції 1,5 метра. На підприємця перевіряльниця складає протокол, проте чоловік опирається. Не надає персональні дані навіть на прохання поліціянтів. Коли ми підійшли, було одночасне перебування дві особи, не дотримали соціальної дистанції, на підлозі не нанесено тимчасового маркування і немає обмеження контакту між працівником і відвідувачем 1,5 метра. Або захисний екран, або окуляри. Працівник закладу знаходився без перчаток. Незауважені продавець лише виправдовується. Нам не доїхали до сих пор, що зі складу матеріали, антисептик, обробка магазину, також відьорочка не приїхала, або контейнер, не знаю, що буде. Устраніться сьогодні. З 25 березня щодня містом курсують до 9 робочих груп. Перевіряють не лише заклади харчування, ТРЦ та магазини, а й громадський транспорт. За останній тиждень провели понад 30 рейдів. Виявлено було 266 правопорушень, за якими вживали заходів адміністративного реагування відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це і порушення маскового режиму, і порушення закладами загальних правил і обмежень карантину. Також Держпродспоживслужбою складено 43 адміністративних протоколи за статтею 42 за порушення інших санітарних норм. За спостереженнями перевіряльників, найчастіше дніпряни порушують масковий режим. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».